Мала зала будинку рад вщерть заповнена громадськими активістами, які хочуть почути від голови Хмельницької обласної державної адміністрації відповіді на злободенні питання. Однак Михайло Загородний поки що не має готових рецептів і не поспішає розсмішити Бога. Разом з тим, вбачає своїм завданням відчинити двері перед простими громадянами для вирішення проблемних питань і зачинити їх перед не завжди сумлінними чиновниками. Співпрацю із глашатаями громадських організацій краю вбачає у конструктивному діалозі, результатом якого має стати ефективна та продумана політика, спрямована на використання потенціалу Хмельниччини. Ми сьогодні маємо три основних завдання. Перше завдання – це наша мобілізаційна робота. Треба боротися з корупцією. Але з корупцією боротися неможливо, поки ми не зробимо очистку влади в судових органах. Крім патріотизму, повинен бути ще професіоналізм і ефективність на посаді. Громадські активісти готові долучитися до роботи у сфері очищення влади. Провести позачергову атестацію в такому випадку, яку ви будете проводити, вам дуже корисно буде, якщо ми дамо характеристику працівників, особливо не самого керівника, тому що не тільки від керівника залежить безпосередньо того чи іншого управління департаменту, а дамо характеристики заступників і як мінімум завідуючих відділень, і це значно спростить, у вас буде думка громади з цього приводу, спростить вирішення по атестації. Контролю за проведенням тендерних процедур і махінацій із бюджетними коштами, особливо у медицині. Закупилася фірма, яка проплачувала цей рентгеновський апарат. Потім нам привезли другий апарат, половина проплачена, а другий кінці угоду. Підставити своє плече виконавчій владі і у сфері економіки. І, можливо, появляться у нас багато проєктів, які область заслуговує отримати пілотні проєкти. Михайло Загородний допомогу приймає, але нагадує, виконавча гілка влади не має права втручатися у справи прокуратури і суду. Я би хотів, щоб ми від сьогодні, від нашого першого знайомства і першого спілкування, почали будувати конструктивну співпрацю. Є пропозиція, розглядаємо її у визначеному порядку і приймаємо рішення, як ми будемо вирішувати те чи інше питання.